Доброго дня, шановні долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо нашу рубрику «Діалог з громадою», продовжуємо наше спілкування. Попри те, що міський голова зараз у відрядженні, це не заважає нам поспілкуватися, відповісти на ті запитання, які ви ставите. Дуже коротко про відрядження. Знаходжуся я зараз в Королівстві Данія в робочій поїздці в форматі проєкту співпраці між датським муніципалітетом Гудбурсом та 9 українськими громадами. Тема проєкту і тема співпраці стосується прийняття провідного досвіду датського муніципалітету у співпраці з мешканцями, у співпраці з бізнесом та у співпраці з іншими муніципалітетами задля надання кращих послуг. Також ми маємо спільний проєкт на 9 громад за підтримки програми «Юліт з Європою» щодо підготовки енергоменеджерів в громадах. Раніше у нас і були сюжети, і я про це розповідав. В рамках цієї співпраці з датським муніципалітетом Гульбурсон ми готуємо, та з університетом короля Данила ми готуємо енергоменеджерів у 9 громадах. Ми їх будемо сертифікувати. Ми вже пройшли 2 модулі навчальні, попереду ще один. Далі сертифікація і отримання набору інструментарів для своєї роботи. Тому така гарна співпраця з цим датським муніципалітетом, вона безумовно корисна для всіх громад України, які беруть участь. А це, нагадаю, 9 громад, 3 з Івано-Франківської, 3 з Закарпатської і 3 з Чернівецької області. Вона однозначно піде на користь всім нашим громадам і принесе, так якби, практичні результати. Давайте до запитань. Їх є сьогодні багато. Спробуємо на них відповісти. Або принаймні дати завдання відповідним виконавцям, щоб ті проблеми, які ви піднімаєте, були вирішені. Їдемо. Галина. Доброго дня, Іван Ярославович. Таке питання. Де майстер, який відповідає за косарів? Коли вони косять, бо є такі люди, дають гроші там не косити, бо там моя грядка. Хай майстер дивиться, як косять його підлеглі, бо на другий раз інспекцію буду визивати, хай контролює, тоді буде порядок. Косінням трави в нас займається комунальне підприємство «Комунгосп». Процес контролює відповідно профільний заступник Іван Іванович. Я звернув увагу, важко зрозуміти суті запитання, ну, про що воно, але тим не менше спробуємо з'ясувати. Михайло, доброго дня, міський голова. За які ви тролейбуси говорите в долині? Це неможливо нереально реалізувати. Ви хоча б закупіть для міста пару автобусів, ті автобуси зароблять, а тоді говоріть за тролейбуси, вирахували, скільки ліній потрібно тягнути по трасі Н10 і Р21, що не відкупиться, автобуси відкупляться швидше, ніж тролейбуси. Треба починати з автобусів, щоб вони окупили, тоді думати за тролейбуси. Важко відповідати на запитання, яке, ну, яке задане в якийсь такий спосіб. Та не говорить міський голова, що завтра будуть тролейбуси. Я говорив в одному із випусків, що розглядаю такий варіант і хотів би реалізувати його, щоб в нас був в місті комунальний транспорт. В ідеалі це мав би бути комунальний транспорт електричний, та вся Європа і світ відмовляється від двигунів внутрішнього згоряння, і це правильно. І ми маємо, окрім там екологічних питань разом із іншими країнами, ми маємо в себе питання там належного функціонування громадського транспорту, вигідних, невигідних рейсів, довозу наших людей, працівників і дітей з сіл і в села. Тому, на мій погляд, комунальний транспорт повинен бути. І там, я казав, що можемо розглядати декілька варіантів. Це електробуси, це в тому числі і тролейбуси. Ну, це не означає, що вони вже будуть.
Так, можливо, дійсно ми і почнемо з автобусів, і це так найшвидше виглядає. Недавно я був в Польщі, бачив гарний приклад польських міст, де вже такі електробуси їздять. Тому давайте спробуйте зрозуміти контекст того, що я говорю, ті ідеї, які даю. І це дуже непроста справа навіть зараз купити автобуси. Ну і що? Ну, купили автобуси. Це ж треба відповідний парк мати, це треба мати механіків, це треба хто буде випускати і так далі. Тобто це не так швидко зробити і не так просто. Зрозуміло, що за ті ресурси, які є в нас в громаді, ми це зробити не можемо. Та я розглядаю можливість залучення коштів наших європейських партнерів, щоб це були грантові кошти чи кредитні довгі кошти і дешеві. Тоді це можна буде реалізувати. І ми розглядаємо різні варіанти. Ну, в тому числі і тролейбуси, ну а чому б ні? Я не знаю, з чого ми почнемо. Тут важко зараз відповісти, але тим не менше ідея, на мій погляд, правильна, і вона добре сприймається в суспільстві. Цим шляхом іде Європа, йдуть європейські міста, цим шляхом підемо і ми. Дмитро, у Фейсбуці сотні людей обурюються, що ви не можете зробити вуличне освітлення 24 на вулиці. А вже береться до тролейбусу, люди вимагають, щоб ви спершу навели лад з вуличним освітленням, а потім чогось іншого бралися. Дякую за запитання, воно приблизно з тої самої опери. Вуличне освітлення обслуговується силами комунального підприємства «Комунгосп», і ми максимально стараємося, щоб знайти баланс між освітленістю нашої громади, між економією електроенергії, раціональним використанням і так далі. Мені здається, ми цей баланс знаходимо. Ще раз кажу, цим займається відповідна енергослужба КП «Комунгосп», є відповідний профільний заступник. Ті пропозиції, які вони дають, до тих я прислухаюся. Дмитро, що за, ну, щодо того, що сотні людей, ну тут явне перебільшення. Іруся, добрий день. Чому дороги не ремонтуються вже як 2 тижні мали латати ями? Я вже писав недавно, почався у нас ремонт доріг. Ви зрозумійте, державні кошти, коли виділяються, є певна процедура. Для того, аби ремонтувалися дороги, для того потрібно укласти договори. Щоб були укладені договори, має бути відповідна експертиза, має бути відповідна програма, має бути відповідні кошти виділені з бюджету і так далі. Це все процес не одного дня і не одного місяця. Ми цей процес пройшли, кошти виділили. Ну, найперше прийняли програму, потім виділили кошти. Потім зробили відповідні проектні роботи, пройшли експертизу, уклали договори, вже техніка працює в місті. Нам би, звичайно, хотілося, аби це, ну, було за один день, але це, на жаль, неможливо. Ми робимо двома способами зараз дороги. Там, де невеликі ями або де можна поремонтувати методом емульсійно-щебеневої засипки, ми це робимо силами нашого комунального підприємства. Ми маємо 2 установки, і Комунгосп це робить. А там, де є складні ділянки або великі, ну там, наприклад, біля нашого краю, чи там біля церкви Левицького, чи біля церкви Серця Ісуса і Марії. Чи інші ділянки складні і великі, де вже ну ніяк таким аварійним ямковим ремонтом не обійдеться. Зрозуміло, що працюємо асфальтно. Також ми планували і доробити вулицю Івасюка, також Василя Романюка і інші вулиці. Ми цю роботу почали. Вже почали. Ви можете бачити, що в місті вона триває. Буквально півгодини тому я спілкувався із заступником профільним щодо там подальшого ремонту доріг. Вони зараз проводять нараду, визначаються, і в нас багато, ну, доріг потребують ремонту, особливо в селах нашої громади. Ми минулого року не закінчили в напрямку Діброви, в напрямку
Якубова в Гошеві до нашого монастиря отців Василіян, вже дорога спорталась, також її зараз будемо робити. І інші напрямки, ну, в порядку там визначеному комісією, в порядку черги будемо робити. Тому дорога ремонтується. Дай Бог, аби ми їх зробили цього року. Звичайно, напрямок долина Грабів і долина Велика Туря також буде робитись. Це буде робити ДП «Дороги Прикарпаття». Тендери в області проведені. Там, звичайно, є якісь, ну, моменти, щось там оскаржується і так далі, але, ну, тривають процедури, на них ми впливати не можемо. Ми свою, так якби, обіцянку виконали, ми кошти передбачили із міського бюджету 6 мільйонів 600 тисяч на долина Велика Туря, на той напрямок ми свій дали. Очікуємо рішення з області, там була обіцянка від 8 до 10 мільйонів. Ми очікуємо, що вони будуть, і найближчим часом там також роботи розпочнуться. Микола, доброго дня, пане Дирів. Де ви такі геніальні ідеї берете? Деревообробний завод, завод водню, аеродром, тролейбус, індивідуальний парк, і де він буде знаходитись? Цікаве запитання. Дякую за геніальні ідеї щодо деревообробного заводу. Я вважаю, що наша територія і ця галузь має розвиватися, і в нас має бути і глибинна переробка деревини, і виробництво, можливо, меблів, паливних елементів, брикети, пілети і так далі. Ведуться дискусії щодо місця розміщення, там були застереження щодо неможливості його розміщення позаду швейної фабрики. Відповідно, він там і не буде. А може бути в іншому місці, де, ну, наприклад, ПАТ «Укрнафта» відмовилась від частин земельних ділянок, ми їм зменшили площу, а на вивільненнях можемо розглянути питання, ну, встановлення такого заводу, якщо інвестору це буде цікаво. Щодо заводу з виробництва водню, я вже також багато говорив. Це наше майбутнє, заміщення природного газу водним. Вже відповідна концепція прийнята на рівні держави, на рівні нашої газотранспортної системи, оператор газотранспортної системи України. Європа і весь світ іде цим шляхом. Ну, дуже активно Німеччина в цьому плані рухається. Там вже є цілі громади, які перейшли на водневу економіку. І в якості палива, і в якості там заправок для автобусів, комунального транспорту і так далі використовується водень. В нас є для цього ресурси, та, тому чому б у нас не міг бути такий завод. Окрім наявних ресурсів, у нас є найважливіший ресурс – це люди. Це спеціалісти, які вже поколіннями мали справу там з нафтою, з газами, з цією небезпекою і з цим виробництвом, тому знають, що це таке, і вміють. І мало громад можуть похвалитись такими спеціалістами і такими людьми, які в нас є. Відповідно, це є податки, це є робочі місця, це є впевнені в завтрашньому дні, це є інноваційні технології. Ми зараз проробляємо можливість залучення інвесторів для цього. Є певне порозуміння з потенційними інвесторами із Сполучених Штатів Америки, тому в цей напрямок треба рухатись. Щодо аеродромів малої авіації я вже говорив, і багато ми, так якби, дискутували на цю тему. Розвиток малої авіації в рамках транскордонного проєкту на 4 країни: Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, покликаний підвищити там мобільність товарів і регіонів, товарів і послуг в Карпатському регіоні, сприяти розвитку бізнесу, розвитку туризму і так далі. Всі кошти, які виділяються на цей проект, тут поки що тільки м'які заходи, 100% фінансуються за кошти Європейського Союзу. Ми тут не тратимо жодної копійки. Щодо тролейбусів вже казав, ну, найперше і найшвидше – це електробуси. Щодо індустріального парку,
Давно ідея така є, і він вже зареєстрований був. Ну, на жаль, багато років не було втілено в цьому плані нічого. Зараз є рух, щоб ми запустили дійсно цей проект. Йде оновлення концепції. Концепція нашого індустріального парку буде виключно екологічна. Це буде, напевно, перший в Україні екоіндустріальний парк. І всі технології, які будуть застосовуватися, і всі виробництва, які будуть на території цього парку, будуть екологічно чистими або максимально екологічно чистими. Він буде знаходитись позаду колишньої швейної фабрики Грокліна. Зараз там логістичний склад, а позаду є ще більше 20 гектарів площі. Відповідно, там відведена земельна ділянка під цей індустріальний парк. Він у міністерстві зареєстрований, тому там він не буде знаходитися. Ігор, доброго дня, Іван Ярославович. Я вам хочу пару ідей підкинути, що в місті потрібно зробити. Дочитуйте до кінця. Дороги, тротуари, робити щось з колишнім готелем Карпати. Саме краще зв'язати з власником і завалити. Хай будує новий будинок з нуля, з точки власника. Він чекає, поки дадуть дозвіл на знос, збільшити робочі місця, навести порядок з графіком автобусів, зробити парковки на вулиці Грушевського біля Ростка і Камелії, на проспекті Незалежності, напроти будинку культури і просвіти. Ну, в принципі, на всі ці питання я постарався дати відповідь, і навіть у відповіді на попереднє, то там якась частина є. Щодо доріг і тротуарів, робимо дороги, робимо тротуари, будемо закладати в другому півріччі. Я з такою пропозицією вийду. Що стосується колишнього готелю Карпати, ну це об'єкт, який знаходиться у приватній власності. І якщо ви чудово знаєте власника і що він там чекає, то, будь ласка, зв'яжіться з ним, ми готові максимально дати дозвіл на будь-що. Але самі ми не можемо з ним нічого зробити, там ні знести, ні завалити, ні щось інше. Навести порядок з графіком автобусів вже також відповідав. Зробити парковки на вулиці Грушевського. Ну, тут не дуже просте питання. Треба розширювати цю дорогу або робити якісь такі заїзди. Проєкт реконструкції вже є. Він, звичайно, якщо я не помиляюсь, на 46 чи на 48 мільйонів. Ну, це непідйомна сума зараз, особливо ще в час війни для громади. Але в тому напрямку ми рухаємося. Далі. Доброго дня, пане Дирів, Орися. На кольці біля Балахівської зупинки ви дали дозвіл на будівництво моспана, а біля кошика не хочете дати, щоб було накриття. Не розумію, в чому питання. Міський голова не дає дозволу на якісь окремі речі. Якщо дається дозвіл, дається виконавчим комітетом. Щодо кошика не розумію. Напевно, йде мова про питання, яке колись звучало щодо розміщення торгівлі там. Ну, там точно не місце для торгівлі. Далі. Сергій, доброго дня, шановний мер. Ви самі зробили базар в центрі міста з тими дерев'яними будинками біля будинку культури. Для того є відведене місце, територія базару. Може, ви приберете ті від будинку культури екопродукцію, не продають біля дороги. Ці конструкції, ці малі архітектурні форми дерев'яні ми робили в 21-му році ще для Різдвяного ярмарку, і він був і пройшов дуже гарно, і був дуже красивий. І відповідно ми використовуємо ці будиночки для, ну, це не є там базар якийсь, але час від часу на вихідні приходять наші місцеві виробники крафтової продукції, там медіїв, сирів, наливок і так далі, і продають свою продукцію. І я неодноразово там купляв, і багато людей приходить, тому це добре. Звичайно, інше питання, що їх треба там час від часу оновлювати, підремонтовувати і так далі. Це, звичайно, буде.
Лариса, добрий день, міський голова Долинської громади. Коли в місті буде порядок з підпільним алкоголем, так звані точки по квартирах і базар, наведіть порядок трохи. Ну, для того є поліція, зверніться, будь ласка, якщо ви знаєте, що є такі точки, квартири і так далі, будь ласка, зверніться в поліцію, якщо від нас треба буде якесь сприяння у вигляді там інспекції і так далі, будь ласка, ми готові допомогти. Віктор, я ще такого не бачив, що тільки часу люди просили мера про вуличне освітлення до 24. На це питання я вже відповідав. Марія, доброго дня, Іван Ярославович. Кожну неділю біля обіду будемо збиратись з громадою в сесійній залі, і громада буде давати завдання на тиждень, що потрібно зробити, і так кожен тиждень, і тоді буде результат. Приходьте. Андрій Кордасевич, доброго дня, пане Дирів. Ви маєте кожен ранок обізнити долину, після того проводити нараду і давати завдання комунальникам і так далі. Це має бути результатом і показати, що ви щось робите для міста. Так тої роботи не видно, що ви зробили. То не запитання, а я так розумію, побажання. Ми десь приблизно так і працюємо. Я переконаний, що люди бачать. Ми про це розказуємо, ми про це в себе на сторінці. Я публікую і на сторінці міської ради, і ви можете також бачити. Якщо є якісь конкретні питання щодо того, що ще треба зробити, будь ласка, задавайте. Для цього ця рубрика є. Таня, пане мер, все тій Надії дичці не так. Вона вас дуже не любить, бо з гараздом в неї були дружні стосунки. От тому і постійно вона з нього пише, що в Фейсбуці дивна жінка, все їй не так. Ну, це не запитання. А оцінки давати не беруся в цьому випадку. Надія, дичка, в мене на думці, що я не проти авіації, але санітарної, тобто медичної, так необхідно, аби в разі потреби по хворого міг прилетіти вертоліт, чи так і поставити в область чи в столицю. Ну, слава Богу, чудово. Але санавіація з туристичною нічого не має спільного. Звичайно, що немає спільного. Це зовсім інший тип авіації. Але вони можуть і базуватися, і працювати з одних і тих самих злітно-посадкових смуг. І одна одній не заважає. Війна так швидко не закінчиться. Ну, сподіваємося, що закінчиться. Небо довго буде закрите. Я боюся, коли можливе. Буде позначене на всіх картах, це стане головним болем для міста. Не стане, в нас багато аеродромів є в Україні, які є позначені, і є в довідниках, і в європейських, і в національних, і нічого страшного немає в цьому. Валентина Гринчак-Дмитровська. Якби наша влада думала про добробут і здоров'я людей, дітей, зокрема, вашим онукам дихати тими відходами, пора вже задуматись і створити для тих діток доріжок немає, якби ями зробіть хоч щось для своєї долини, корисне, екологічно, чисте, і за це вам гроші платить держава, і онуки вам дякую скажуть, не міряйте все грошима. Ну, не запитання, а швидше побажання. Ми працюємо в цьому напрямку, я вже розказав, щодо екоіндустріального парку, і щодо ремонту доріг, і щодо тротуарів. Більше скажу, у нас вже практично на виході готовий проєкт по тенджені, по великому інгалятору, де буде корисно і дітям, із астмою, із іншими дихальними там хворобами дихальних шляхів, і взагалі для профілактики це корисно не тільки дітям, а й дорослим людям, щоб могли дихати повітрям, яке насичене хлоридом натрію, розчином солі. Ропа в нас є, в надрах встановимо такий інгалятор, і буде користь для всіх жителів міста, в тому числі. Це ще один проєкт, який ми робимо, і вже він на виході. Галина Чудик. Як не завод, то аеродром, не маю
Нічого проти ні заводу, ні аеродрому, але на все свій час і місце. Завод добре, будуть люди мати робочі місця, але десь подальше від міста. Аеродром буде мир, спокій, люди стануть радісніше, можливо, забезпечити нормальними зарплатами. Долина буде облаштована всім необхідним. Тоді будуйте аеродром з мудрими помислами. Думаю, що долині ще далеко до аеродрому. Ну, кожен має свою думку. І я вважаю, що дуже недалеко. І це треба робити. І навіть поки в нас небо закрите, готувати документацію, готувати земельну ділянку, пропонувати інвесторам, щоб вкладали в це кошти, це треба робити. Розбудовувати цю авіаційну інфраструктуру, щоб вона в майбутньому приносила користь. І зараз, і в майбутньому. Звичайно, ну, може хтось думає, що це місто буде будувати, то можете бути спокійні, місто не має ресурсів будувати там аеродроми чи щось подібне. Ми будемо пропонувати це робити інвестору. Ну, якщо навіть не буде інвестора, то ми там в силу своїх можливостей будемо робити, ну, тільки ті речі, які можемо робити. Але зрозуміло, що під час війни ми не будемо витрачати, ну, якісь кошти на таке будівництво. Одна з наших вулиць, Аліна Кулик, одна з наших вулиць, доріжка, тротуар, вулиця Чорновола, 12, біля дороги, їжджу з дитиною кожного дня коляскою, їхати неможливо, дитину трясе, як на американських гірках, більше біжаю травою. Пане мерве, для початку зробіть доріжки для людей. Звичайно, що будемо робити. Я про це сказав. Дуже мені прикро, що за багато-багато років мало зробилося в плані там доріжок і тротуарів. Ну, не розумію чого, були ж ресурси. Та, а тільки став міським головою цей міський голова, один рік ковіду, другий війни, і мають якимось дивним чином з неба впасти чудові доріжки. Ну, такого ж не буває. Не буває. Ми робимо, що можемо. І мені здається, робимо багато. І в тому числі цього року зможемо зробити. Так, я здав завдання керівнику Комунгоспу, щоб зараз навіть в процесі там ремонту доріг, щоб ми і пішохідні доріжки також робили. У другому півріччі я буду пропонувати депутатам виділити окремо кошти на ремонт тротуарів. Депутати за кошти соцеконому, які кожен може спрямувати в розмірі до 500 тисяч гривень, може спрямовувати в тому числі і на доріжки. Звертайтеся до своїх депутатів по округах, вказуйте їм, на що вони повинні спрямовувати ці кошти, вони пишуть відповідні заяви і спрямовують.